Понад 300 консультацій в режимі онлайн, пошук роботи для ветеранів та їх сімей і, головне, психологічна підтримка. Мова йде про ветеран-хаб у Вінниці. Його створили близько 2 місяців тому. Та через карантин вхід був обмежений. Нашим журналістам все ж вдалося побувати у хабі та познайомитись із його командою ближче. Детальніше розкаже Ірина Кальченко. Невелика, але згуртована команда. При вході – обробка рук антисептиком та температурний скринінг. Так зустрічає своїх гостей ветеран-хаб у Вінниці. Понад 2 місяці вони працювали дистанційно, але продуктивно. Керівник хабу Ігор Гемба розповідає, перш ніж відкритися, рік розробляли новий підхід «Шлях ветерана». Зокрема, підтримка матеріальних благ, здоров'я, перебування у культурному середовищі та усвідомлення свого покликання. У нас є декілька опцій, якими може скористатися ветеран. Перше – це лаунж, де ми зараз знаходимося. Також це бібліотека, яка позаду мене, де можна почитати книги, взяти з собою додому. Тобі не потрібно нічого робити, отримати послугу. Тобто немає потреби прийти в хаб, щоб отримати послугу. Ти можеш прийти просто відпочити. Якщо ти хочеш просто попити кави, ти хочеш покомунікувати або побути сам собою, ти можеш прийти і в лаунжі, в зоні відпочинку собі відпочивати. Команда хабу різноманітна. До прикладу, пані Тетяна працює тут юристом. Вона допомагає ветеранам у абсолютно різних питаннях – від відновлення загубленого посвідчення учасника бойових дій до більш глобальних судових процесів. До нас звернулося близько 160, до мене особисто, десь 165 ветеранів, яким я надала безпосередньо юридичні консультації. Зараз у нас дуже багато справ, які тривають, тобто ми написали відповідні звернення, написали відповідні заяви, я роз'яснила алгоритм дій, є, звісно, успішні завершення наших, коли людина реалізувала свої пільги, зокрема щодо санаторно-курортного лікування, також відновила банківське обслуговування, відновила статус посвідчення учасника, втрачене посвідчення учасника бойових дій. Серед юристів, консультантів та психологів тут працюють і самі ветерани. Олександр Грамарчук, він же відомий під позивним «Гром», розповідає, після війни дуже важко адаптуватися до звичайного життя. Каже, рік шукав себе у різних професіях, аж поки не прийшов у хаб. Переконує, не потрібно сумніватися у собі та занижувати самооцінку. Людина завжди шукає більш легкого шляху. Якщо ветеран повертається в цивільне суспільство, він буде шукати легший шлях, щоб забезпечити свої базові потреби. Тому він буде шукати не легшу роботу, те, що він вже вміє, але він при цьому забуває про той досвід, який у нього є. Окрім консультативних та юридичних послуг, ветеранам допомагають знайти роботу. Кажуть, це питання завжди на часі, але іноді виникають труднощі. Адже більшість атовців не вірять у свої сили. Експерти з питань ветеранів вже активно розробляють нові плани підтримки. В наших планах упродовж 2 місяців приїхати всією Україною, зробити певний аналіз, подати пропозиції, яким чином ми можемо розвивати спільноту в кожному регіоні через призму ветеранської спільноти. Як ми можемо допомогти розвиватися лідерам ветеранської спільноти, для того, щоб вони займалися далі консолідацією в регіоні. Ще одне важливе питання, яке ми ставимо завдання перед собою, це питання підтримки недержавного сектору, тобто представників громадянського суспільства, тому що з огляду на певну пасивність, в тому числі органів державної влади, я вважаю, що майбутнє все ж таки за недержавним сектором, який має бути зараз більш проактивнішим. У ветеран-хабі раді бачити та чути нових гостей. Кажуть, це не лише місце юридичної допомоги. Тут можна випити кави, знайти нових друзів та врешті усамітнитись. Ірина Кальченко, Наталія Яровенко, телеканал Вінниччина.